Знайди різницю. Щоб виконати цей приклад, треба дію віднімання замінити додаванням. Тобто до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Отже, мінус 123 додати 95. Щоб додати числа з різними знаками, треба від більшого модуля відняти менший, поставити знак більшого модуля. Тобто знак у нас буде мінус 123 відняти 95. Позичаємо десяток. 13 відняти 5 буде 8. З 11 відняти 9 буде 2. Отже, мінус 28. Приклад розв'язаний.